Начальник поставив завдання зайняти позицію для ураження противника зі сторони Рідкодуба. Було по радіостанції передано по всім остальним решта позицій, що просувається колона в нашому напрямку. Дождалися техніку, побачили, прийняли рішення, що для ураження танка БМП пускати типу, далі. Вискочив на комбайн, зробив постріл. Побачив, що задимівся, і бистренько звідти попід коти через яр уходили до основних сил своєї застави, щоб займати оборону.